Поліція, надзвичайники та полтавці зібрались біля прибудови до кінотеатру Котляревського. Слідча у справі незаконної прибудови не коментує, що саме відбувається біля об'єкту. Проведуться слідчі дії. Зараз я не буду повідомляти на часу, що. Поліція, яка знаходиться біля прибудови, теж не знає, в чому справа. Говорять, охороняють публічний порядок. Можливо, вам хоч щось повідомити? Не готов сказати. Забезпечуємо публічний порядок. А що тут попередньо щось відбувалося? Попереднє скупчення людей, можливо, агресивно настроєних. Ми зателефонували речнику поліції у Полтавській області, який повідомив. Відбувається огляд приміщення, яке вважається незаконно прибудованим, по якому йде провадження. Маючи на руках ухвалу Октябрського районного суду про доступ до об'єкту, слідча разом з експертами намагалась потрапити до прибудови. Головна мета – перевірити, чи ведуться там будівельні роботи. Зробити це планували, заручившись допомогою надзвичайників з болгарками. Проте їх зупинили працівники сусіднього закладу, а згодом до полтавців приєднались і місцеві підприємці. Ми не дозволимо по безпреділу забирати бізнес, не давати працювати. Люди платять на даний момент кучу грошей в міст, кучу. Це сотні тисяч гривень ежемесячно. Ми зараз йдемо розмову про те, що давайте зламаємо, поламаємо, поб'ємо. Та давайте ці гроші потратимо краще на законні якісь речі, дитячі площадки і щось ще, а не ламати і бити. Через деякий час на місці події з'явився і співвласник прибудови Олександр Калуцький. Він зазначив, про огляд приміщення ні його, ні директора компанії «Старнайт» ніхто не попереджував. Хто не предупреждав, що буде, які слідчі дії, що буде відбуватися, ми об цьому взагалі не знали. Ніхто нас не предупреждав. Существують рішення суда, якийсь там ухвала на осмотр всього. Ми не проти, пусть вони осматривають, ходять, смотрять. Але вони що хочуть? Вони хочуть взламати двері, зайти туди, внутрі. Зараз директор компанії Олег Устименко у відрядженні. А без нього проникнення буде незаконним, вважає Олександр Калуцький. Побувши на місці події ще деякий час, правоохоронці, рятувальники та працівники розійшлись. Ірина Щербак, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».